Мої вітання усім глядачам. Проєкт «Політика.UA» продовжує парламентський ефір. І далі ми поговоримо про народовладдя, а також трансформацію окремих його форм в Україні. З нами на зв'язку голова правління громадянської мережі «Опора» Ольга Айвазовська. Пані Ольго, радий вас вітати. Вітаю вас. Отже, пані Олю, дозвольте розпочати із змін до Виборчого кодексу, які найближчим часом буде розглядати Верховна Рада України. На жаль, фахової дискусії навколо цього бракує, адже ми бачимо, що тем для обговорення, принаймні в публічній площині, їх вистачає. Але тим не менш, цього тижня відбулося перше засідання робочої групи, до якої увійшли і представники мережі «Опора». Чи могли б ви нам розповісти, наскільки змістовною була дискусія і які головні сьогодні моменти у контексті обговорення Виборчого кодексу? Ну, по-перше, робоча група засідала 3 дні поспіль, і ми працювали по поправкам. Всього народні депутати подали 3906 поправок, і, на жаль, група в такому форматі спромоглася розглянути близько 1700. Решта поправок будуть розглядати ще в форматі комітету, тому що наступного тижня профільний комітет вже буде готувати до другого читання зміни до Виборчого кодексу з поправками, які зобов'язаний буде розглядати парламент в пленарному форматі. Тому очевидно, що дискусій було дуже багато, адже в нас ще є паралельний процес реформи децентралізації, включно з територіально-адміністративною. Наскільки це впливає на виборчий процес, я думаю, нікому не потрібно пояснювати, тому що принагідно варто розуміти, на якій території, наприклад, буде діяти конкретна територіальна виборча комісія, яку ЦВК повинна сформувати завчасно до початку виборчого процесу. Ми розуміємо, що парламент в останні пленарні 2 тижні матиме неймовірну кількість завдань, серед яких і зміни до кодексу виборчого, пакет законопроєктів, що стосується реформи децентралізації, законопроєкт про народовладдя через національний референдум тощо. Але є позиція експертного середовища, які брали участь у розгляді поправок, аналізу поправок. І ключове є те, що експерти рекомендують парламенту не змінювати виборчу систему, а саме не переглядати її в бік пониження бар'єру для застосування пропорційної партійної виборчої системи. Пані Олю, це правильно, я так розумію, це так звана партизація, так, про яку говорять? Так, тому що є міжнародний стандарт, і коли ми говоримо про вибори, які Верховна Рада в липні буде оголошувати і стартує виборчий процес на початку вересня, то зараз продовжувати дискусії про те, до якого рівня буде застосовуватись партійна пропорційна система, вже запізно. Тому що Венеційська комісія в своєму кодексу належних практик з виборчих справ визначає, що не пізніш, ніж за рік до голосування потрібно передбачити, якою буде виборча система, територіальна організація виборів і спосіб формування комісії. Все інше можна змінювати, поправляти, удосконалювати. Але це принцип, який закладає правову визначеність і рівність умов для всіх учасників процесу. Тому що якщо умовна влада, не ця конкретна, умовна влада знає, якою буде виборча система, а умовна опозиція до останнього дня не розуміє, чи це юридичні особи партії братимуть участь, чи фізичні особи-кандидати, звичайно, це значно ускладнює процес і не сприяє конкурентності. Тому ми рекомендуємо залишити виборчу систему такою, яка вона була проголосована в грудні в повторному другому читанні після вето президента, і такою, якою вона була проголосована в липні ще попереднім складом парламенту минулого року. А саме в містах 90 тисяч плюс виборців це пропорційна партійна виборча система, нижче це багатомандатна мажоритарна виборча система на виборах до рад. І те саме стосується міських голів, 90 плюс система, одномандатна абсолютної більшості, тобто двотурова, і нижче це проста звичайна мажоритарна система. Решта питань, які розглядалися, стосували всього спектру тем щодо виборів. Це загальні положення, це закон про Центральну виборчу комісію, це закон про державний реєстр виборців, який також є в поправках, це Кримінальний кодекс України, це кодекс питань адміністративних правопорушень. Це все ми встигли розглянути і почати четверту книгу місцевих виборів до територіальної організації. Територіальна організація ускладнена, тому що, знову ж таки, конфігурація об'єднання, укрупнення і кінцевий варіант терадмінреформи поки що не зрозуміли. І ЦВК, наприклад, доведеться формувати спочатку територіальні виборчі комісії для чергових місцевих виборів, визначений
законом строки, а потім ще раз формувати виборчі комісії для перших виборів. Тому що там, де зміна буде території, укрупнення, об'єднання, очевидно, доведеться ще раз формувати комісії для того, щоб не порушувати логіки процесу і вимоги закону, тому що, на жаль, не формувати комісії ЦВК не має права, а формувати поки що не зрозуміло, як для перших виборів, які поки що, знову ж таки, під питанням. Скажіть, позиція щодо того, аби не чіпати зараз виборчу систему, вона обмежується лише системою? Чи пропонується змінами до виборчого кодексу якісь інші новації? От, зокрема, щодо переселенців, щодо осіб без громадянства, чи будуть там якісь новації? Ну, перш за все, виборчий кодекс рахував ці всі ідеї ще в грудні 2019 року, і внутрішньопереміщені особи, трудові мігранти, особи без громадянства по факту можуть мати виборчу адресу, яка буде відмінною від адреси реєстрації, тому що ця відв'язка реєстрації, штампу в паспорті і виборчої адреси, вона була як філософія закладена одразу ще в повторному другому читанні, і також є наслідком вето президента, тому що серед 17 тем, які стосувалися вето, накладеному в вересні 2019 року, було питання і спрощення процедури голосування, зокрема для внутрішньопереміщених осіб. Але щоб система однаково застосовувалася до всіх категорій громадян, не лише до переселенців, наприклад, для трудових мігрантів, які також живуть, працюють, є повноцінними мешканцями територіальних громад, але не мають реєстрації, наприклад, в столиці, система зміни виборчої адреси однакова. Тобто після 1 липня фактично будь-який громадянин може звернутися до відділу ведення реєстру з мотивованою заявою, поки що є документи, які потрібно додати. В перспективі система може бути спрощена, які засвідчать факт вашого проживання в цій громаді, тобто оренда майна, житла, договір з місця роботи, інші документи, і ви змінюєте виборчу адресу. Ця процедура може бути здійснена не пізніше, ніж 5 днів після початку кампанії, тобто за нею варто звертатися між виборами, а не під час виборів, тому що громадянин, який хоче голосувати на місцевих виборах, він має думати про це завчасно і не бути використаний з метою фальшувань, маніпуляцій, підкупу. І не пізніше, ніж 5 днів після початку кампанії, це період, коли ще не висунуті, не зареєстровані кандидати, тому ніхто не може мобілізувати виборців, бути перереєструватися з метою, знову ж таки, участі в маніпулятивних спосіб у виборах. І це не новація, грубо кажучи, це вже те, що є данністю, але були поправки від депутатів, які пропонували ускладнити або відмовитись від цієї пропозиції. Експертне середовище не підтримало такий пакет поправок. Також важливо пам'ятати, дискутувалася досить активна формула щодо електронного голосування. Були пропозиції з боку депутатів, були тези з боку представників Міністерства цифрової трансформації щодо виключення, наприклад, поняття голосування машинного в приміщенні для голосування, а голосування будь-де. Це означає, що онлайн, через інтернет, з дому і таке інше. Експертне середовище виступає проти, тому що це є дуже ризикована система, яка в світі, ну, не вважається захищеною. Нам точно зараз не потрібно йти на зрив виборів через бажання проголосувати вдома, не встаючи з дивану. Тому що громадянська і політична позиція вартує того, щоб хоча б дійти до приміщення для голосування. І закладено нову формулу як пропозицію в статтю 18 загальних положень, саме що потрібно мати певну процедуру для здійснення пілотного експерименту щодо електронного голосування або машинного голосування з використанням IT-систем. Під це має бути розроблений окремий закон, який буде регулювати пілот, під яке буде виділено бюджетне фінансування, який буде реалізовувати певне завдання, мати конкретну мету. Не просто не хочу вставати з дивану, а яку проблему вирішує електронне голосування чи машинне голосування. За результатами цього експерименту потрібно мати систему оцінки його ефективності, успішності реалізації цих завдань або визначеної мети. І лише тоді він може поширюватись на більшу територію. Зараз, на жаль, є дуже великий розрив між позицією IT-середовища або Міністерства цифрової трансформації
і експертів виборчого процесу, тих, хто залучався до виборчого процесу, як кандидати, представники партії і таке інше. І цей розрив не буде насправді наближений до моменту, коли не почнеться діалог. Тому що просто голосувати через мобільний телефон виглядає гарно і просто, але створює таку кількість неймовірних ризиків, проблем і потенційних викликів для виборів, що не вартує навіть починати з цього. Тому експертне середовище запропонувало певну формулу щодо запровадження новітніх технологій, зокрема машинного електронного голосування, в той спосіб, який буде більш безпечний. Щодо виборчих комісій, є одна ризикована норма, проти якої виступають експерти, і ми, як громадська організація, саме надання права групам, які уклали угоду групам парламентських, які мають представників в чинному парламенті, народних депутатів, які уклали угоду з політичною партією, меморандум, давати квоту у виборчих комісіях на місцевих виборах. Ну, насправді це виглядає як політичний хабар, і, скоріш за все, ними є, тому що логіка пропорційної системи фракції, способу формування коаліції, більшості і таке інше, ну, не входить в масштаб надання права формувати комісію на місцевих виборах представникам груп, які обиралися як окремі мажоритарні кандидати, самовисуванці переважно, і сформували групу вже в новому скликанні парламенту після його обрання. Є дуже багато інших нюансів, але, ну, насправді, ви ж розумієте, що 20 годин те, що ми обговорювали, навіть більше, неможливо за декілька хвилин ефіру розповісти. Дійсно, пані Олю, тому дозвольте запитати вас ще одне питання в контексті місцевих виборів. Залишається лише 2 тижні парламентської роботи, і якщо не зміни до виборчого кодексу, то що реально можна встигнути вдосконалити за цей час, якщо от говорити про децентралізацію? Чи правильно я розумію, що мова йде наразі лише про постанову про нове районування, а про такі речі, як закон про новий адмінтерустрій чи зміни до Конституції, вже до виборів навряд чи можна встигнути? Ну, зміни до Конституції дійсно не можна встигнути до виборів. Завантаженість парламенту є такою, що прийняття окремих комплексних законів про децентралізацію, новий терадмінустрій для мене, як не експерта в темі децентралізації, а саме виборів, виглядає дуже проблематичним, тому що виборчий кодекс з тією кількістю поправок доведеться розглядати кожну поправку окремо в пленарній залі. Ми розуміємо, що це процес не на один день. А групового голосування не може бути, тому що на відміну від банківського закону, це є кодекс. А змінами, які приймались тоді Верховною Радою, щоб спростити опрацювання поправок до досить скандального закону, було закладено, що кодекси в такий спосіб не змінюються. У нас зараз серед поправок 3 кодекси. Знову ж таки, кримінальний, про адмінправопорушення і виборчий кодекс. Тому, дай Боже, Верховна Рада прийме рішення в належні терміни до оголошення виборів місцевих протягом цих 2 тижнів, хоча б щодо виборчого кодексу. По децентралізації, так, це питання районування першочергове, тому що є певна логіка і роботи виборчих комісій, яка закладається. Наприклад, якщо райони будуть досить великими, а вони будуть великими, чи зможе одна районна територіальна комісія адмініструвати роботу, наприклад, від 400 до 800 дільничних виборчих комісій. Тобто на це потрібно зважати і синхронізувати процес. Ну, на жаль, в ці строки, які зараз є, це дуже складно, але ми все ж таки повні оптимізму. Пані Олю, ну і користуючись можливістю, дозвольте запитати вас про законопроект про загальнонаціональний референдум. Чи планується його ухвалення у ці 2 тижні у 2-му читанні? І яка сьогодні позиція експертного середовища? Чи є воно об'єднаним навколо необхідності ухвалення цього акту? Ну, перше, позиція експертного середовища полягає в тому, що якщо Конституція визначає таку форму народовладдя, як національний референдум, то відсутність цього закону насправді підриває саму Конституцію. Зараз політичні дискусії, чи потрібен референдум чи ні, не можна зводити до питання, чи потрібно приймати закон чи ні. Тому що законопроект розроблений в досить інклюзивний і прозорий спосіб, і насправді величезна кількість запобіжників, про які в загальних тезах говорять політики, які опонують ці ідеї,
вони там закладені. І в нас є такий розрив в оцінках від того, що за цим законом неможливо організувати референдум, така там кількість запобіжників, до того, що такий закон не має бути прийнятий парламентом, тому що це небезпечно. Референдум – це небезпечно. Ну, тоді парламентарі відповідальні мають ініціювати процес виключення цього інструменту з Конституції, а не створювати правовий вакуум, коли є інструмент, а немає під нього жодного закону. І ця ситуація продовжується вже десятиліттями, за винятком періодів, коли закон був, але він був або недосконалий, або такий, який насправді порушував міжнародні стандарти і навіть Конституцію в частині його прийняття. Тому експертне середовище насправді готує зміни і дискусії. Така дискусія відбудеться сьогодні до другого читання. Ще є тиждень на подачу поправок, реєстрацію поправок від народних депутатів. Від друге читання відбудеться, ну, за нашою інформацією, оцінками, з великою долею ймовірності 99% до закінчення цієї пленарної сесії. Скажіть, будь ласка, на часі чи не на часі? Адже тут лунають думки, що з одного боку нібито час непоганий, тому що в найближчій перспективі потреби проводити референдум немає. Але ми пам'ятаємо про ринок землі і іноземців. Це один момент. Другий момент – за відсутності можливості провести референдум у Криму та на окремих районах Донецької та Луганської областей. Чи буде дієвим такий інструмент, механізм взагалі? Ну, по-перше, з другого питання. Якщо стверджувати, що за ситуації, коли в нас окупована частина території, ми не можемо проводити національний референдум, тоді ми не можемо проводити президентські вибори. Але ми їх проводимо, тому що є визнано парламентом і на законодавчому рівні факт окупації. Факт окупації не може бути приводом для позбавлення громадян, які проживають на підконтрольній уряду території, конституційних прав. Тому і вибори, і референдуми навіть в цій ситуації повинні відбуватись за виключенням, якщо буде запроваджено особливий режим воєнного стану або надзвичайного стану. Це є виключення, але терміни запровадження його теж визначені, тому він не може бути безкінечним. Друге питання щодо закону про землю, іноземців і таке інше. Ну, по-перше, наскільки я пам'ятаю, не будучи експертом в цьому питанні, то іноземці не мають права купувати землю в Україні сільськогосподарського призначення. Закон про національний референдум не передбачає право прийняття законів або включення якихось змін до законів. В цій частині виключно скасування окремих норм законодавства або в цілому законів. Тому якщо немає іноземців в чинній редакції закону, то її не може бути. Щодо питань, повторіть, будь ласка, ще раз. Ну, земля, всім зрозуміло, так, колись може бути скасовано цей закон, якщо народ визначиться. Пані Оля, ну, головний висновок, я так зрозумів, що експертне середовище сам інструмент підтримує, тому що це є, зокрема, нормою Конституції, це є забезпечення цієї норми, і наразі немає якихось часових проблем у тому, щоб не ухвалювати цей акт. Експертне середовище і правозахисники, вони не політики. Вони не можуть керуватись питаннями політичної, історичної доцільності. Тому так, це питання виборчих прав на участь у референдумі, на народовладдя. І це частина загальної декларації прав людини. Ми не можемо стверджувати, щоб не було, не дай Боже, скасовано якусь норму закону про ринок землі, не приймати закон про національний референдум. Це абсурд. Дозвольте вам подякувати за такі чіткі позиції, за те, що змогли в таких умовах долучитися до нашої студії і прояснити свою позицію. Бажаємо конструктивних дискусій, чекатимемо від вас новин по тим питанням, про які ми з вами говорили. Дякую вам. Дякую вам. Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «Опора», була гостею парламентського включення. Дякую за те, що ви були з нами, і до наступної зустрічі в ефірі.